в армії зазвичай лякає більшість юнаків. Лише від одного слова «Десна» емоції зашкалюють. Сьогодні наша знімальна група спростує або ж підтвердить чутки про надто складну службу у 169-му навчальному центрі. Ми проведемо один день із хлопцями, які все ж таки наважились пройти строкову службу у цій частині. І саме зараз роблять свої перші кроки в армійське життя. Місяць тому ця військова частина зустрічала молоде поповнення. Юнаки з усієї України заради служби в армії залишили своїх рідних, друзів, звичне життя. Тепер інструктори та командири для них – і батьки, і вчителі. Завдання відповідальне – зробити з вчорашніх школярів справжніх бійців. А для хлопців цей період життя стане незабутнім. Призвало всього у нас 1200 чоловік. Тут будуть знаходитися 5,5 місяців. После прохождения здесь воинской службы, значит, каждый отримует свою, получит воинскую специальность. И после сдачи выпускных экзаменов поедет уже по частям. Та це буде потім. А нині новобранці засвоюють ази військової науки. Вогнева, стройова та фізична підготовка, добові наряди та заучування статутів. Все це тепер у їхньому щоденному розпорядку. Так званий курс молодого бійця розпочинається з теоретичних занять. Саме у навчальні класи ми і завітаємо в першу чергу. Танкова рота під керівництвом досвідченого інструктора вчиться керувати бронемашинами на тренажері. Знаю, як правильно підготовлювати машину до запуску та як заводити машину. Включення передач, відключення балонів, закачання топлива, зняття машини з ручного тормозу. Того, як працювали в правому водінні, бувають на звичайний танкодром, де відбувається саме водіння вже реально на танках з топливом зі всім. Поки що відмінні результати. Розумні хлопці все знають, добре засвоюють матеріал найкраще. Дмитро Федотов проходить службу в танковій роті. Поки що він робить найбільші успіхи. До армії прийшов із власної волі. Высшее образование есть, водительские права есть. Я думаю, военный билет, если закончу, тоже с отличием постараюсь. Думаю, будет очень хорошо в будущем, больше возможностей. В цей же час за наступними дверима юнаки вивчають те, без чого неможливо виконувати їхню улюблену вправу – стрільбу. Зараз у вас приходить заняття. Розкажи, чим ви займаєтесь? Ми збираємося з неповним збиранням автомата і неповним збіркою автомата АК-74. Продемонструєш нам? Так. Добре. Спочатку ми приїдемо в газову трубку з вольною накладкою. Приємного вашого. Закінчимо. Заняття продовжується, а ми йдемо далі. В оптико-електронному тирі тренується розвідувальна рота. Перед хлопцями завдання, яке вимагає 100% зібраності та уважності – влучити в десятку. І хоча руки ще дрижать, а погляд не настільки впевнений, та результати майже відмінні. Заняття це проводиться безпосередньо перед практичним виконанням вправ стрільб, тобто без використання боєприпасів. Зараз у новачків приходить заняття зі стройової підготовки. Я вирішила до них приєднатись. І це не так легко, як здавалося б. Але хлопці мають вже певні навички. І в них виходить досить непогано. Без ідеально відточеного кроку стати військовим неможливо. Саме тому хлопці докладають максимум зусиль. Більшість солдатів
солдатів залюбки проводили б весь свій час. На стрільбищі зі зброєю в руках вони можуть відчути себе справжніми воїнами. Емоції захопили і 20-річного Дмитра. Своєю службою він продовжує сімейну традицію. Я сам прийняв рішення служити у Дісні, я сам цього хотів. Якщо служити, то служити так, як треба. Стріляти більше всього сподобалось. Можна було продовжити службу тут. У захваті від стрільби і друзі Дмитра. Вони проходять службу в механізованій роті. Один місяць в армії, і кожен з них серйозно замислюється про подальшу кар'єру військового. Ми сьогодні стріляли 11 бойових патронів. Як результат? На 5 балів. Стріляти мені подобається найбільше з усього, що ми бачили вже в армії. Взагалі хочеться служити в армії. Бойова підготовка у мене якби добре. Строєва теж нормально. Колективом дуже добре, викладачі в нас дуже гарні, не сурові. Я бажаю залишитися за контрактом, але спочатку треба спробувати повністю всю армію. Люди кажуть, голодний солдат – поганий солдат. У військовій частині цього не допускають. Після здачі виснажливих нормативів хлопці отримують додатковий пайок. І хоча це не бутерброди з червоною ікрою, та у компанії армійських друзів смакує все. А у роти снайперів наразі заняття з фізичної підготовки. Тут чи не кожен другий зі спортивним розрядом або кандидат у майстри спорту. Для них армія – це продовження вже розпочатої спортивної кар'єри і можливість займатися улюбленою справою. Фізическая подготовка, во-первых. Во-вторых, хочу остаться на контракте. Хочу продолжать служить за контрактом, остаться в роте снайперов, продолжать изучать это снайперское дело. Мне, допустим, на данный момент уже очень-очень понравилось. Были выходы на тактополе с винтовкой СВД, и очень сильно это все понравилось мне. Далі за розкладом – обід. Від звичної для хлопців їжі дещо відрізняється, але здебільшого вони задоволені. Мені подобається, чим нас кормять в армії, її кушати можна, але вдома краще. Кашами різними, гречка, там, овсяна каша, м'ясом. М'ясо дуже різне, курятина, свинина. Каша, м'ясо, компот, салат – все дуже смачно. І нарешті молоді армійці мають трохи вільного часу. В казармах є світлиці, свіжа військова преса і телевізор. В кімнатах побуту кожен юнак має самостійно привести свій зовнішній вигляд у належний стан. І ці вміння, набуті під час служби, знадобляться у житті. Із 6 ранку до 10 вечора триває підготовка майбутніх захисників. Такий щільний та напружений графік солдати мають 6 днів на тиждень. І вже за цей короткий термін результати помітні. Дисципліна дуже хороша. Вдома я спав до двох часів. Тут якби вже привик. Проспаюсь в 5:30, в 6 часов просипаюсь. Вже, я розумію, що вже чоловічий організм намного способний, намного більше. Ти не закінчив, прийшов в армію? Ні. Я і змінився чуть-чуть, я сам чувствую. За цей місяць у мене більше терпіння стало, більше витривалості. Навчилися ходити строєвим кроком, стріляти з автомата. Багато чому навчилися. За місяць це супер об'єм. Кожен витримає навіть один день у такому напруженому ритмі. Наша знімальна група, втомлена і безсила, повертається додому. А цим молодим армійцям ще майже рік доведеться витримувати неймовірні фізичні та моральні навантаження, аби стати справжніми захисниками своєї держави.